обгортка, в якій ми презентуємо себе світу. А мода – це мова, зрозуміла нам із напівпогляду. Навіть більше – мода – це психологія. Про те, як шопінг підвищує емоційний стан жінки, про те, чому ми слідкуємо за модними тенденціями і як їх передбачають дизайнери, поговоримо із модним експертом – дизайнером Аліною Солодкою-Долею. Аліно, зізнавайся, хто створює моду? Ну, моду створюють перш за все модельєри. Я думаю, що це такий загальновідомий факт, і я не відкрию зараз Америку. Але якщо ми говоримо про моду, ми говоримо не лише про модні тренди. Це не тільки одяг, зачіски, мейкап, так, нейл-мода, так, те, що ми малюємо зараз собі на нігтиках. Це теж має бути, але мода – це дещо про більше. Це про модні явища, тому що на кожному етапі розвитку нашого життя, так, панувала певна модна стилістика. Наприклад, колись був такий відомий і дуже популярний стиль, як хіпі. Потім був стиль япі, був стиль ретро. Так, і от модельєри, вони виступають провідниками, ініціаторами модних явищ. Аліна, модельєрів ти назвала такими провідниками, вони вміють пророкувати. А як вони відчувають? Як це зробити? Як це заздалегідь створити колекцію, яка там через півроку, от в сезон буде модною? Дуже цікаве питання, і воно дуже влучне. Тому що, от ти правильно сказала, дизайнери, вони перечувають ці тренди. І я вважаю, що це основна задача, яка стоїть перед дизайнером. Перечувати, які тренди, що буде модним і актуальним вже в наступному або через сезон. Тому що, ну, справжні дизайнери, модельєри іменитих домів моди, так, вони створюють свої колекції заздалегідь. Тобто влітку вони вже думають про те, що створити не те, що взимку, а що створити на наступне літо. І от, як показує практика, ну, в принципі, вони вміють це робити досить органічно, вони відчувають стиль епохи. Еталонні дизайнери мають диктувати моду. А вже мас-маркет, вони нас доганяють. І це, до речі, така вічна гонка. Але насправді це їхня робота, це їхнє головне завдання – відчувати тренди, що буде модним вже в наступні сезони. Ну і, в принципі, завдання полегшується, тому що вони і диктують тренди. Мода – це ж не тільки красиво, мода – це ще і настрій. Так. Інколи ми самі того не розуміємо, ідемо на шопінг і хопа, ми такі веселі, бадьорі. Можливо, цьому є логічне пояснення? Певні дослідження показали, що коли жінка йде на шопінг, її емоційний тонус підвищується. А шопінг супроводжується проявом різноманітних по якості та інтенсивності емоцій. Чоловіки, коли йдуть на шопінг, вони навпаки, вони більш стримані. Для них це не терапія. Коли жінка навпаки, вона розслабляється, вона релаксує, вона знаходить щось для себе в цьому таке психологічне навіть, да? Якась віддушина. І от такі дослідження були проведені, і коли жінка обирає собі одяг, вже інші дослідження рекламні показали, що вони характеризуються чотирма фазами. Перша фаза – це увага, друга фаза – це інтерес, так, який вона проявляє, третя фаза – в неї виникає бажання, і четверта – це вже вибір. З приводу вибору теж, до речі, є такий цікавий загальновідомий факт, що коли людині дають більше 6 позицій для того, щоб вона обрала, вона губиться і взагалі може піти. Тому що, ну, в неї це виникає стрес. Тому жінки іноді, навіть коли йдуть на шопінг, в них є ось таке відчуття стресу, тому що не знають, що обрати, як це буде виглядати, потрібна порада подружки, чи стиліста, чи ще когось. І от тут треба бути уважним і обережним. Якщо ви йдете і вам щось сподобалось, можливо, потрібно заздалегідь дізнатися, що зараз буде актуально, чи подумати над тим, чого не вистачає у вашому гардеробі, і вже, наприклад, точно йти за білою блузою. Ну, тут вибір не такий великий, і є шанс, що ви не розгубитеся і купите саме те, що вам потрібно. А якщо орієнтуватися на тренди, що модно в цьому сезоні, як обирати? От. Як відчувати, що? Я не буду банальною і не буду говорити, що в цьому сезоні, як і в попередніх і наступних, модно все, тому що все-таки кожен сезон він супроводжується певними характеристиками, трендами і модними стандартами. Хочу сказати, що в цьому сезоні є тренди, які особливо імпонують мені. Наприклад, це вишивка.
не тільки одяг, аксесуари зустрічаються, наприклад, сумки, рюкзаки, також є авторська вишивка. Ну, іноді авторська, іноді машинна вишивка, так, і на речах дуже багато. Ще один тренд, який мені дуже до вподоби, і він актуальний, це речі з фатіну. А зараз ми можемо побачити не тільки такі спідниці-пачки, які були актуальні і модні в попередніх сезонах, а ще і речі з елементами фатіну. Це може бути блуза з рукавами з фатіну. Також можуть бути якісь навіть кардигани і донизу підшита спідниця з фатіну. Ну, тобто дуже багато цікавих оригінальних ідей з цього приводу, і мені подобається, як дизайнери не тільки світові, так, а й українські підходять до цього, тому що вони експериментують. А це дуже важливо, коли ти в моді експериментуєш, адже мода для мене, наприклад, і я впевнена, що для багатьох дівчат це один великий експеримент. Повернемося до трендів. Ще один – це принт. Він може бути на будь-яких речах. І брюки можна знайти з принтами, блузи, сукні. Мій улюблений принт, наприклад, це зірки. Якщо в соціальних мережах слідкувати за модними блогерами, то можна побачити, що вони активно зараз експлуатують цей тренд. І дуже багато речей з зірками, спортивних костюмів з зірками. І от остання фотографія, яку я побачила в соціальній мережі, це Кайлі Дженнер, так, відома зараз IT Girl. За нею слідкують мільйони підписників. І от вона виклала фотографію, де вона в спортивному костюмі, чорного кольору, трикотажного і яскраві білі зірки. Ну, це дуже круто і чомусь наші дівчата трішки бояться таких експериментів. От таких зірковості? Да, можливо, навіть зірковості такої. Але насправді, якщо правильно зміксувати і скомбінувати такий образ, то така сукня або блуза, вона буде виглядати навіть дуже органічно і гармонічно. Головне – правильно її поєднувати. Якщо ви вдягаєте якийсь яскравий одяг, то вже інші деталі вашого образу, вони мають бути менш помітні. Зірковість тобі до душі, тому що так. В твоїй колекції є така сукня, в моїй колекції така сукня може бути і гарно виглядати з кросівками. Навіть так, хоча багатьом здається, що ні. Я, наприклад, в своєму гардеробі поєдную цю сукню з курткою-касухою шкіряною, і воно дуже виглядає круто, і ти така виходиш а-ля дівчина рокера-байкера. Ну і без компліментів зіркових, то, мабуть, ніяк не обійдеш. Можу сказати однозначно, що вона визиває інтерес не тільки у дівчат, а ще і у протилежної стації. І навіть коли я вдягла перший раз на вулицю таку сукню, то я отримала масу компліментів. Зараз знову повертається і набирає нових обертів червоний колір, тому що в попередніх сезонах він трішки здав свої позиції. А зараз ми можемо спостерігати такий тренд, наприклад, в макіяжі. Є дуже багато в інтернеті інформації про те, що зараз актуальний червоний лак на наших нігтиках. І от червоний колір в гардеробі, він також має бути. І я взагалі вважаю, що у дівчини має бути хоча б одна червона сукня. Якщо вагаєшся, що одягнути, то одягай червоне. Червону сукню, так. І червону помаду. Мені здається, що це взагалі ідеальний образ, який підійде до будь-якої ситуації і буде актуальний скрізь і всюди. І ще хочу звернути увагу на один тренд. Ну, як на мене, він такий лаконічний, простий, але в той же час він привертає до себе увагу. Це брюки з лампасами. Ось така стрічка з боку – це лампаси. Так, нагадує трохи стиль мілітарі. Але насправді це вже така довершена його версія і адаптація в сучасний гардероб кожної модниці. Такі брюки будуть гармонічно виглядати як з підборами, так і з кросівками, лоферами. Взагалі зараз такий глобальний тренд – те, що ми йдемо до універсальності. Ми намагаємося не тільки спростити собі життя побутове, так воно все і в моді, і в нашому гардеробі. Ми вибираємо брюки, які будуть класно виглядати і з кросівками, і з підборами. Ми вже не думаємо про те, що нам потрібно окрема сукня під підбори і окрема сукня, яку можна взагалі носити з кросівками. Аліно, а якщо говорити про усе, що made in Ukraine, зараз це дійсно модно? Кожен рік з'являється
з'являється дуже багато українських брендів, українських дизайнерів. Це і мас-маркет, тобто такі демократичні бренди, так? І є дуже талановиті дизайнери, які демонструють свої речі не тільки в Україні, а й за її межами. Можна купити якісну річ, дизайнерську, зауважу, за адекватною, прийнятною ціною. Більшість українських брендів – це, в першу чергу, ексклюзив. Ти мало де потім можеш зустріти таку річ на вулиці, так? Коли мас-маркет ти заходиш і купуєш, і розумієш, що, ну, в принципі, є вірогідність того, що ти можеш побачити і зустріти людину в такому ж одязі. А українські бренди – це ексклюзив. Коли ми йдемо до людей, то ми намагаємося бути красивими, ефектними, але справжнє наше обличчя відкривається на вихідних, правда? Алін, зізнайся, якою ти є на вихідних? Що одягаєшся? Мабуть, років два тому моя думка з цього приводу дуже сильно змінилася, тому що я зрозуміла, що наш одяг, він дуже впливає на наш психологічний стан. Тобто від цього залежить, як ти себе почуваєш, так? Який в тебе буде настрій. І от, мабуть, я багато читала літератури з цього приводу, що, наприклад, багаті люди, так, вони не носять вдома рвані штани. Мене цей факт зачепив, і я зрозуміла, що треба звернути і приділити цьому уваги більше. Тому в мене є дуже зручний, класний, комфортний, і більше того, він мені подобається, спортивний костюм, який я ношу вдома постійно. Так, є ще такі жіночі речі, як халатик гарний, так, або нічне вбрання. Я приділяю цьому уваги, тому вважаю, що домашній гардероб, він також має бути, і треба йому приділяти увагу. Аліно, а що ти побажаєш нашим модницям, аби вони одягали не тільки гарний одяг, а разом з ним і гарний настрій? От тут ти правильно зауважила, що гарний одяг дорівнює гарному настрою. Я впевнена, що у кожної дівчини є в гардеробі якийсь атрибут, сукня, штани, неважливо, що це, в якому вона почуває себе королевою. Так? Коли вона одягає, вона відчуває, що вона ефектна, що на неї дивляться інші люди, так, і ловить на собі погляди захвату. І от я хочу побажати, щоб у кожної дівчини таких речей було побільше в гардеробі.